потрібен для позначення малих доріг в околиці, які не мають трафіку і не використовуються практично для руху. Але ними можна їхати від точки А до точки Б. Наприклад, в сільській місцевості це просто ґрунтові дороги, колишні, які колись використовувалися активно до асфальтних доріг. А зараз просто асфальтні дороги – це основний трафік, а ті просто для там, екстремального руху між точкою А і точкою Б. Але це все-таки дороги, тому використовуйте пункт автостація. З часом, я думаю, можливо, поправиться ця ну, проблема локалізації. Але щоб ви знали, що насправді це не стосується тільки стоянок. Або цей пункт використовується для доріг, які є на закритих територіях. Відповідно, вони використовуються якимись компаніями, або якщо це великий завод, то дороги, які там всередині певного простору, але на них зазвичай автомобілі просто так не їздять. Ну, або стоянки біля житлових будинків у кварталах великих міст. Просто парковка, так? Або парковка, або дорога, яка практично не використовується. Або, наприклад, дорога в житловій зоні, де 20 чи 40 км обмеження швидкості. Ну і, відповідно, далі ви рідше будете використовувати інші типи доріг, тому що це магістральні дороги або регіональне значення, вони зазвичай вже позначені. І, по-перше, їх не так просто редагувати, тому що до них більше уваги з боку модераторів, а по-друге, їх і нема сенсу редагувати, тому що їх небагато і вони зазвичай нормально промальовані. Тепер з приводу смуг. Я сам, чесно кажучи, до кінця не зрозумів, чи ми прописуємо дві смуги в одному напрямку, чи ми прописуємо сумарну кількість смуг всієї дороги в обидва напрямки, але я думаю, що ближчим часом ми це питання вияснимо і просто ми будемо це обговорювати на форумі і ви можете в будь-який час цим скористатися. По швидкостях це так, і питання. Богдан, ти згадав про проблеми в локалізації. Це не питання, я бачу помилку якусь в локалізації. Це не помилки, а просто... Якщо бачу помилку, що маю робити? Ну, насамперед на форум. Ми збираємо там у відповідній гілці всі скарги на локалізацію, коли людина не розуміє, що від неї хочуть в певному пункті. А з часом, якщо ми спробуємо це уніфікувати як один список, то, відповідно, ми зможемо це спільним списком подати модераторам або людям, які відповідають за технічну складову, і щоб вони поправили. І водночас не забувайте, що якщо у вас виникають будь-які питання до інтерфейсу, або він глючить, або ще щось, праворуч в інтерфейсі є така кнопка, як відгук. Коли ви її натискаєте, у вас з'являється форма для того, щоб ви поскаржилися або повідомили про певну проблему. Також це не лише стосується інтерфейсу, ви можете за допомогою цього інструменту, наприклад, позначати проблеми на певній території. Наприклад, у вас десь там ви не можете чи видалити, чи додати, чи проблеми з рендерингом, чи з чимось іще. Ви просто додаєте на це відгук, і по ідеї люди, які за це відповідають, мають на це відреагувати. Зважаючи на те, що більшість модераторів англійською мовою володіють найкраще, тому якщо ви володієте англійською мовою, то краще писати англійською мовою. Українською і російською, як мені казав Ан, також можна писати, але модератори можуть користуватися і перекладачами, а це вже знижує якість розуміння тої чи іншої проблеми. Тому ви можете писати і українською, і російською, але найкраще писати англійською мовою. Або скористатися Google перекладом, але все ж це ризиковано. І самого перевірити. Ну, але для того, щоб перевірити, треба знати знання англійської мови. Це теж завжди. Там іноді такі елементарні помилки, що навіть не встигають. Ну, я кажу, тому краще, якщо ви впевнені, що принаймні розумієте, ну, загальний зміст ви передали, то ви публікуєте англійською. Якщо з цим проблема, то краще не ризикувати. Тепер один із важливих пунктів – це напрямок. В інтерфейсі Google MapMaker є можливість вказувати властивості дороги. Або вона двостороння, або вона одностороння від пункту А до пункту Б. Коли ви малюєте будь-яку дорогу, вам цю дорогу позначають два маркера. І ви бачите, що на одному є літера А, на іншому Б. І тоді ви дивитесь, в якому напрямку сама дорога має рухатися, і відповідно координуєте свої дії з позначками маркера і указуєте, що вона або одностороння від зліва направо, або навпаки.
для типів поверхні. Ще один, ну, певне зауваження до інтерфейсу, це коли вимущено пункт. Тобто у нас є пункт асфальт, бетон, бітумне покриття, гравій, ґрунтова дорога, пісок. І є без покриття і є вимощено. Насправді в підказці до пункту вимощено позначено, що це дорога з найкращим комфортним пересуванням, тобто, по суті, найвища якість дороги. Ну, локалізована вона як вимощено, що може ввести трошки в оману, тому що мощення в українській мові це більше річ, яка позначає дорогу, яка викладена каменем, вимощена. Але майте на увазі, що це не стосується саме мощення каменем. В 19 столітті були саме комфортні. Можливо, макмейкер з'явився в 19 столітті, і тому інтерфейс це. А? Бруківка є? Бруківки немає. Як малюємо? А як визначати? А ну зараз мені на цьому стало цікаво. Як малюємо? А, бітумне покриття чи? Дорога вимощена пішком, мулом і камінням. Це гравій, мабуть. Ну, тобто в підказках, якщо у вас виникають питання до пунктів, то ви підводите мишею на підказку, і зазвичай в підказках розрулюється ця тема, тобто підказка коректніше перекладена, ніж основний пункт. Тобто я таким чином для себе, наприклад, деякі речі вияснюю. Тепер Антон трохи нехай розкаже про швидкості, буквально коротко. Тобто проблема в тому, що стандартно Google Mapmaker проставляє не ті параметри швидкостей доріг, які є загально прийнятими для України. Тому це треба правити вручну, і Антон коротко розкаже, що саме правити. Доброго дня. Дивіться, базові швидкості, вони втягнуті були з американських швидкостей, там були швидкість в милях. Потім залишилось 50-80 миль. Через деякий час переключили, що в нас не милі в Україні, а кілометри за годину, але цифри залишились. Тому вийшло 50 і 80 кілометрів за годину. Я сподіваюся, найближчим часом це пофіксять і виставлять 60 і 90. Але існує проблема, що є, ну, це проблема нашого ГАІ. Тому що, коли йде перевищення швидкості, то перевищення швидкості штрафується на 20. Тобто, якщо по місту йде 60 км за годину, то люди їдуть 79. Ну, але тут ще питання до того, що в параметрі швидкості позначена саме середня швидкість, а не максимальна. Тому, по суті, середня швидкість – це більше гнучкий параметр. І тут ще питання узгодження з вимогами самого інтерфейсу. Тобто, це не максимальна швидкість, це середня швидкість. А середня швидкість, хоча Ант говорив, що середня швидкість може бути вища за дозволену, але ну, насправді, можливо, вона на 10 км і менша. Тому ми просто зараз проставляємо 60-90 і відповідно 130 ніде не проставляємо, тому що на Бориспільській трасі вже проставлено, а більше таких доріг у нас немає. Ну, ще є Одеська траса 110 км. Ось тобі мікрофончик передайте. Є 110 обмеження. Знаків немає, але за законом, який минулого року, здається, ще коли Луценко, то 110 на дорозі з двома смугами в одному напрямку з роздільником посередині. Стоїть зелений знак, автомобільна магістраль, який дозволяє 110 км. Поясню по правилах дорожнього руху. Раніше було три типи доріг. Проста дорога 60 км 90 на околиці. Була дорога для автомобілів, яка практично ніде не використовувалася. Я її бачу тільки в одному місці, це Львівчок, в ту сторону через Карпати, бо там знак був такий автомобіль на синьому тлі. І єдина дорога, яка є швидкісна магістраль, це Київ-Бориспіль. Але після внесення змін рік чи півтора року тому, на простих дорогах, якщо вони розділені роздільником і мають дві смуги в одному напрямку, дозволена швидкість 110 км на годину. Це прописано в законодавстві. Вона не вся, вона на певних ділянках. На певних ділянках, де є роздільник посередині і дві смуги мінімум. Так, і ще не тільки Одеська траса на Обухів, не Дніпровське шосе, а Дніпропетровське, яке йде по, ну, широка дорога, а не через Кончу Заспу. Там теж 110 можна їхати, бо там стоїть знаки, на деяких ділянках. Але вважаєте, що ділянка вважається від того місця, де стоїть знак, до перехрестя.
Якщо є перехрестя або перетин примикаючої дороги, то дія знака по правилам ПДД припиняється. Тобто, якщо ви малюєте сегмент, навіть це 60 км чи 90, вам треба мати на увазі, якщо є примикаючі дороги, то, можливо, наступний сегмент вже не є 90 чи 60. Ну, тобто, зазвичай проблема в тому, що багато доріг промальовані як суцільний фрагмент, як ви бачите на прикладі. Але, наприклад, частина цього фрагменту має властивості 60, частина 90. Тому прямо розділити їх на окремі шматки не можна, і вони розділяються тільки в разі, якщо ви примикаєте іншою дорогою або перехрестям перетинаєте цю дорогу, тоді створюється перетин. І в редагуванні трошки детальніше до того повернемося. І ще одне уточнення. Якщо в місті ви бачите дорога там де 60 км за годину, але бачите, що там є школа або навчальний заклад, то в межах кварталу там, де школа, зазвичай 20 км, ну 40 максимально і 20 оптимально, і ще виставляють поліцейські. Тобто, якщо ви бачите в межах райцентрів, навіть здається, це є. Ну, обласних центрів це точно. Якщо є школа, то біля школи будуть лежати лежачі поліцейські. Це є покази по законодавству і мали на 2012 рік їх слід встановити. Ну, я... Це треба позначати? Я думаю, що це тюнінг. Тобто, якщо у вас дуже багато вільного часу, якщо в вашому місті вже немає доріг, і ви хочете зробити це максимально максимально деталізованим, то ви тоді вже ділите дороги на шматки і промальовуєте їх для швидкості. Тобто первинна задача – це спочатку промалювати ті місця, які не промальовані, а потім вже вдосконалювати. Так. Або коригувати існуючі. Отже, по інтерфейсу ви ще побачите додаткові пункти. В принципі, ці речі менше використовуються, використання сегмента, там як похилий з'їзд, це більше для розв'язок, магістральна розв'язка. Ви самі подивитесь. Популярність дороги, звичайно, на всю околицю, в околиці, тобто ви вже потім подивитесь. Спільного, приватного користування, зважаючи на те, що приватного користування доріг у нас немає, то, відповідно, ми не чіпаємо. Популярність краще лишати звичайно. Ну і додаткові опції – це доступ для велосипедистів і пішоходів. Тобто, якщо ви зазвичай вказано, що немає заборони для велосипедистів і пішоходів, але немає для цього спеціальної дороги. Якщо ви знаєте, що є додаткові опції, як у цих кварталах, де ми зараз проводимо цей захід, новий житловий комплекс промалював, як ви бачили, велосипедні доріжки по кварталах. Тобто це можна додатково прописувати, як наявність на вулиці додаткової доріжки. І ще одне важливе зауваження, ми про нього говорили на спільноті. Коли ви малюєте дорогу в місті, і по боках від неї є тротуари, ми не малюємо окремо тротуари, тротуарні доріжки з боків, а просто проставляємо у властивостях цієї дороги, що в неї є тротуари. Тобто ми промальовуємо тротуар як окремий об'єкт, тільки у разі, якщо він набагато далі від дороги, він має свій абсолютно унікальний напрямок і є просто тротуаром асфальтованим. І також ми не малюємо просто протоптаних людьми доріг для зручності. Тобто, здебільшого, ми, Google Mapmaker, він, я так розумію, що позиціонує себе як сервіс, який насамперед подає офіційну інформацію у різних її формах, і, відповідно, протоптана людьми доріжка між кущами, це не є офіційно затверджена якоюсь місцевою установою дорога, або не проєктована в цьому житловому масиві як засіб для руху пішоходів. При туризмі враховується, тому що при туризмі ці дороги, вони, пішохідні дороги, вони унікальні, йдуть там, де автомобільні. Я говорю тільки про місто. Про квартали. Тільки про квартали міста. Буває, що в межах кварталу є просто асфальтні доріжки, навіть якби сказати, що пішохідні, але вони зроблені, вибачте, калічно. Це в українській мові, воно пояснює це. Повною глибиною. І люди тоді йдуть повз двір, іноді не рівно, іноді обходять. Але ми ці дорожки не малюємо. Ну, якщо в нас є ненормальні, але асфальтні, ми їх нанесемо для навігації, але ну, реально, локально по кварталах не потрібно промалювати. Єдиний спосіб це зробити, це піти у місцевий ЖЕК і добитися, щоб вони там проклали плитку або асфальт. Зручні дорожки, які протоптують люди, ви не малюєте? Вони малюються тільки у разі, якщо вони мають великий трафік.
Ні, не малюємо. Не малюємо, але у разі, якщо вона абсолютно унікальна. Заплутаєте людей. Ну, в принципі, спрощувати, ну, краще простіше. Ну, але туристичні дороги десь... На перші події в Україні не малюємо прототипи. Люди, якщо у вас буде більше тисячі об'єктів намальовано, тоді малюємо. Якщо менше, то не треба. Ну, по-перше, в нас не настільки містяни, зараз, не настільки якісні карти, щоб їх бачити. Тому просто точно їх важко промалювати. Дороги ми можемо бачити, а такі маленькі доріжки їх дуже важко помітити. Ще одне питання у вас буде. Переключитися можна. В настройках. Натискаєте справа в куточку на настройки, налаштування, ну, в російській це мови настройки. Переходите в спеціальний інтерфейс і там, по ідеї... Це не критично. Система, ви виберете це російською мовою, англійською або українською, односторонній, one-way. Просто для уніфікації, наприклад, умовно кажучи, якщо люди зазвичай українською мовою задають... Візьміть мікрофон. Чому я задав этот вопрос? Я обозначил улицу, попробовал, так. И вот когда я ввожу название, у меня опция только ввести название на... А теперь вам поясню, это важливо, я это не пояснил. Когда вы натискаете на выбор мовы, так, у вас есть только російська мова. Але над російською мовою є поле для введення тексту. Введіть літеру У буквально, або кілька літер, і для вас з'явиться українська або англійська мова. То есть, таким чином ви можете вот додавати... От язика інтерфейсу нічого не зависить. Так, якщо у вас хочете багато пунктів різних, наприклад, для англійської мови скорочену версію, для англійської мови повну версію, ви просто натискаєте нижче на лінк «Додати додаткові назви». Таким чином ви можете створювати нескінченно велику кількість назв різними мовами або з різними опціями. Ну, скінченно, але якщо людина володіє 10 мовами, то вона може додати 10 пунктів. Богдане. Це просто з особистого досвіду практична порада. Я раджу користуватися, українізувати там налаштування інтерфейс кожному, бо тоді буде значно легше отримувати відповіді на складні питання. Бо іноді спочатку я задавав питання Богдану, а виявлялося, що це питання виникає тільки тоді, коли ти російським інтерфейсом користуєшся. Вони трохи відрізняються, і для того, щоб на точне запитання отримувати точну відповідь, краще користуватися українізованим інтерфейсом. Як це пофіксити, нікуди не натискаючи? В Урлі, там де у вас адреса мапмейкера, ви до кінця Урла дописуєте ampersand, H, L, дорівнює U, K, українська. Якщо RU, то буде російська. Натискаєте Enter, рефрешите інтерфейс, і він у вас буде автоматично. В нашому випадку знак питання, але якщо у вас там інші є параметри, то тоді ampersand, HL дорівнює UK. А ти справді вважаєш, що на слух ти справді працює? Ну, ampersand — це іншим словом символ N. Найкраще або скористатися просто налаштуваннями, або намалювати просто це великим дітям. Я прямо в презентації написав. Богдане, Анта, якими мовами взагалі потрібно позначати об'єкт? Ну, ми говорили про те, що українська, російська, англійська. Це такі собі дефолтні опції. UK. Ось зараз я розгорну на весь екран, і ви зможете зразу його побачити. Ось так, видно? В випадку, якщо у вас... Тобто є адреса. Є адреса google.com/mapmaker. Ну, елементарно, зараз... Якщо елементарно, то
google.com/mapmaker, але потім замість цього символа знак питання, тому що знак питання у разі, якщо немає додаткових опцій, то цей символ є головним. Тобто знак питання HL дорівнює UK. Таким чином сервіс перекладається на українську мову. Це у разі, якщо хтось хоче погратися з адресою. Якщо хтось не хоче гратися з адресою, то переходить на налаштування і це робить. Будемо рухатися далі. Значить, по опціях ми основних пройшли. Тепер я ще покажу лише те, як створювати дорогу ми додали, відповідно не скайну, просто зберегти. Далі, у разі, якщо ваша дорога потребує схвалення, то вгорі ви отримаєте повідомлення про те, що ця дорога потребує перегляду модераторами або іншими людьми. Якщо ви набули вже очків і перед цим, як говорив Сергій Судаковський, створили багато об'єктів і до вас ніяких зауважень, то зазвичай, особливо в сільській місцевості, ваші дороги схвалюються без зауважень. Тобто ви можете створювати дороги, не чекаючи, поки їх затвердять. Извините, пожалуйста, такой вопрос появился, а я прошу прощения, что на русском языке говорю, просто обычно, ну, то есть русских пользователей больше, и почему вы советуете именно украинским сервисом пользоваться, то есть насколько он отличается от русского и английского? Ничем не отличается, тільки в питании локализации назв деяких елементів, але зважаючи на те, що у нас ком'юніті в основному україномовне, і найбільше пишуть саме, запитують з приводу елементів інтерфейсу українською мовою, то для розуміння можете користуватися українською. Якщо для вас зручніше російською, то вам ніхто абсолютно не заборонить і немає ніяких зауважень. Це лише питання зручності і розуміння речей, якщо ви захочете отримати певне запитання, тому що переходити, наприклад, для пояснення на російську мову, не розуміючи, де воно знаходиться, це важче, аніж зразу пояснити, коли всі користуються однією. Тобто лише питання зручне. Богдан, я додам буквально одну секунду, я додам з приводу цього запитання, тобто ви можете насправді користуватися інтерфейсом, який вам зручний. Крім того, є форуми, в тому числі російською мовою, наприклад, на СНД. Специфіка українська буде на цьому форумі. Що дуже важливо, це те, що всі мови і назви об'єктів бажано давати трьома мовами, тому що потім людина, шукаючи це в пошуку або на картах, наприклад, іноземний турист буде шукати англійською, росіянин чи людина, яка спілкується російською мовою, російською, українець українською. Що всі три мови зберігаються, ми максимально робимо це корисним, тому що люди це можуть знайти. А вже самі категорії, незалежно від того, яким інтерфейсом ви користуєтесь, наприклад, якщо ви вибираєте, що це об'єкт ресторан, ви вибрали його російською, він ідентифікується незалежно від того на всі мови. Да, і це дозволяє насправді шукати в Україні користувачам німцям, англійцям і всім, кому завгодно. А ви мабите той мови, яку вам зручно. Але одну секунду з приводу мов. То ми зазвичай, коли людина додає назву лише російською мовою, в Києві, наприклад, чи де, то ми просимо людини, щоб вона додала напис українською мовою. Тому що таким чином ми створюємо набагато зручнішу, уніфікованішу мапу. І ніяких зауважень до цього прохання немає. Зазвичай людина, якщо її раз попросити це зробити, то далі вона робить все, як треба. Тобто ми виходимо з того, що в Україні офіційна і державна мова є українська, і тому об'єкти обов'язково треба позначати українською. Богдан Антон, якщо я тільки починаю мапити, можеш назвати 10 найважливіших речей, які я маю знати перед тим, як починати? Ну, ми визначали, я просто переніс ці своєрідні заповіді в кінець, але, в принципі, я можу перескочити. Тобто ми визначили такі собі самі загальні моменти, які варто враховувати. Зараз я тільки знайду дуже швидко, і забув і картувати. Отже, ми проговоримо їх достатньо коротко, а потім я ще дещо по інтерфейсу вам покажу і деяку українську специфіку. Значить, ми подумали, ну, зазвичай, я тільки придумав останній пункт, так що я відповідаю за нього, це більше хлопці. Ні, не це. Так,
Значить, перший – це створи профіль, увійди і отримуєш перші бали. Тобто він означає, що ви набуваєте певних балів, і ваша головна задача для початку – просто почати. Тобто зареєструватися на… отримати профіль від Google і, відповідно, почати щось робити. Наступний пункт – це «Шануй українську мову, правопис, правила перекладу та транслітерації», зважаючи, як ми тільки що проговорювали. Ще один пункт – краще намалюй щось, навіть не точно, аніж нічого, тому що мапи постійно вдосконалюються. І якщо навіть ви не знаєте до кінця, який параметр прописати, краще це зробити, запитати, і без цього параметра, і потім він буде вдосконалений. Але ви таким чином допоможете мапам набагато більше, аніж ви будете чекати, поки отримаєте якесь відчуття абсолютної впевненості. Тобто краще починати. Дуже багато доріг, особливо в околиці, які ще з'явилися до увімкнення цього сервісу правки, вони не точні. Тому що, очевидно, при конвертації доріг їхні контури були умовними, але зараз є можливість просто це правити. І, тобто, краще зробити, аніж боятися це зробити. Наступний пункт – не порушуй правила, не розміщуй особисту інформацію, не публікуй спам. Тобто, це сервіс, який насамперед орієнтований на офіційну інформацію. Ми не малюємо якісь об'єкти, які десь чули поза очі, наприклад, як це робиться на… наприклад, є сервіс Wikimapia.org, на якому люди просто позначають місця, які для них є улюблені або важливі в житті, або просто які не є офіційними. Десь якийсь скіфський вал. Для когось це місце, де особливо збираються і друзі там на тусовки. Але це не офіційна інформація. Ми насамперед орієнтуємося на офіційні назви вулиць, на офіційні назви об'єктів, на офіційні назви там водойм і озер. Тобто, насамперед, сервіс Google – це спосіб подати офіційну інформацію про об'єкти різних типів. На деякі, наприклад, озера в міністерстві в Києві, воно йде… всі знають в Києві, що це міністерське озеро. Хтось знає, як воно називається в реальності? Не знають, але називають. Ми називаємо міністерське, але розділі вибираємо інша назва. Маловідома і не розповсюджена, просто переклади робилися, воно змінювалося. Зараз, здається, маловідома називається. Ще один пункт – не скасовуй правку ближнього свого, краще попросив уточнити. Основна задача для кожного з вас, якщо ви будете робити огляди своїх колег, тобто підтверджувати або допомогти покращити певні дані, зазвичай не скасовуйте і не вказуйте як не затверджену певну інформацію. В інтерфейсі, я зараз вам його покажу, або краще зараз показати, є три пункти. Якщо ви затверджуєте когось, я зараз покажу по Києву. Тобто, одне важливе зауваження. Коли ви бачите, наприклад, ви любите якусь місцину, або вона пов'язана з вашим дитинством, або це місце, де ви зараз живете, ви хочете його насамперед редагувати, ви можете відстежувати, які зміни внесли інші люди на цю карту, навіть не знаючи, хто це зробив. Останнім часом в інтерфейсі Google з'явився такий пункт, який є праворуч, отут випадаючому меню. Дороги, що очікують на схвалення, місця, що очікують на схвалення. Якщо ви цю галку вмикаєте, то в зоні, в місті, яке вам подобно, тобто яке для вас є важливим, всі об'єкти, які не підтверджені, вони позначаються синім кольором, таким ядучим синім кольором. І таким чином ви можете прямо натискати на ці об'єкти і допомагати людям швидше їх схвалити. Зараз я спробую перевантажити інтерфейс, тому що в мене чогось завис, і покажу вам це вживу. Показується не тільки на тому місці, яке ви знаєте, воно взагалі показується в цьому світі, глобально. Тобто ви можете затверджувати когось іншого в Африці, або в США, або в Канаді, чи в Японії. У разі, якщо ви маєте зауваження до правки, яку ви хочете схвалити чи відрецензувати, то замість кнопки «Відхилити» ви обираєте пункт «Запитати подробиці».
Пункт «Запитати подробиці» дозволяє написати зауваження, побажання з приводу того, як поміняти, і має одну важливу галочку – відхилення протягом 7 днів. Якщо людина не реагує на протягом 7 днів, а ви вважаєте, що ця правка ні в якому разі не має з'явитися на картах, тому що вона абсолютно некоректна, то ви просто ставите галочку, якщо людина не відреагує, то воно абсолютно, воно автоматично скасується. Якщо вона відреагує, вона відповідно внесе зміни, і таким чином ви можете підтвердити їх. Але чому не можна, ну, не рекомендовано скасовувати зміни, тому що ви таким чином понижуєте рейтинг один одного, і в сумі ви понижуєте рейтинг всієї спільноти. І якщо ви понижуєте рейтинг всієї спільноти, то ваша спільнота не має настільки багато позитивних балів, щоб швидше затверджувати зміни всієї країни і не чекати цього від модераторів. Тобто, чим краще ви будете допомагати один одному, це запорука того, що спільнота прокачається настільки, що в більшості об'єктів не потребуватиме і часу тривалого, ну, очікування тривалого, і того, щоб це хтось приглядав. Я розкрив всі карти. Отже, наступний – це «Шануй малу батьківщину, підпишися на оновлення у своїй місцевості». По суті, я випередив цей пункт, який означає, що всі найулюбленіші для вас місця, або для вас важливі, які з вами пов'язані, ну, і у вас є інтерес для того, щоб їх відстежувати, і ви можете це робити за допомогою спеціальних засобів інтерфейсу, і таким чином допомагати нанести на карту швидше своє місце або себе. Ще крім того, є у Google сервіс оновлення карт. Якщо ви підписалися, точно зараз не пам'ятаю, в кінці я можу просто подивитися і сказати. Ви можете підписатись на якусь площу, якщо зроблять нову аерофотозйомку, вам прийде оголошення, що дана місцина була оновлена на картах, ви потім зможете зайти і домапити, якщо якісь об'єкти були погано видні, там, чи під хмарами, чи темні були знімки. Коли вони апдейтять вже на покращення. Відповідно, покращуєте ретівна здатність і зможете більш точно прималювати те, що є. Отже, наступний пункт – це переглянь довідку перед початком. Бажано, принаймні, скористатися якимись основними речами, або хоча б заглянути в спільноту, щоб почитати найбільш поширені помилки. Бо, наприклад, люди найчастіше запитують, як виправити дорогу, або як виправити перехрестя. І, ну, тобто це такі самі найосновні пункти інтерфейсу, і зазвичай вони звертаються через форум. Тобто бажано цим скористатися. Стукають двері, тобі відчинять форум на питання. Вади у форму, я говорив про пункт скарг праворуч, або є загальний форум Google Mapmaker. Відповідно, якщо ви перебуваєте на українській спільноті, ви можете перейти на загальний форум, або ви можете перейти через пункт обговорення прямо в інтерфейсі. Ну, а ідея, я так розумію, що є офіційна сторінка Google+, українського мапмейкера, і будь-які ідеї або бажання ви можете туди публікувати. Ще один пункт – це знайди свою стежку, слідуй за нею, зосередься на своїй ніші і працюй. Це означає, що якщо ви більше любите малювати річки або озера, і не зовсім вам до душі гратися з дорогами, то ви можете просто вибрати якісь свої типи об'єктів і насамперед до них зосередитися. Тобто навіть в цій сфері можна мати якісь вподобання або пріоритети. Ну і ще останній пункт – це допоможи навчитися іншим і залиши ближнього до редагування. Тобто, зацікавлюючи інших людей, ви збільшуєте силу спільноти, а допомагаючи новачкам, ви просто допомагаєте, знову ж таки, їм швидше освоїти ці знання і посилюєте загальну швидкість і вплив спільноти на редагування в Україні. Щоб ніхто не відчував себе чужим на цьому святі життя, ми вирішили перевірити, хто зараз з 10 заповідей мапмейкера назве хоча б 5.
Я думаю, не треба, ну, можна спробувати, але можна і не татувати. Я бажаючи.